А у Івано-Франківську працівники міліції припинили злочинну діяльність групи осіб, які не вперше мають проблеми із законом. Це мешканці інших областей, які приїхали на Прикарпаття обкрадати квартири. Трьох зловмисників правоохоронці затримали безпосередньо під час того, як ті у під'їзді багатоповерхівки зламували серцевину замка у вхідних дверях однієї з квартир. Грабунок посеред білого дня в одному зі спальних мікрорайонів Івано-Франківська. Троє чоловіків намагалися пограбувати квартиру в багатоповерхівці. Шляхом підбору ключів до дверей вони провіряли кожну квартиру і намагалися проникнути там. Перевіряли, чи хтось є в квартирі, і тоді так. Чергова спроба грабунку закінчилася фіаско. Чоловіків піймали на гарячому. До квартири, щоправда, ще не добралися. Приїхала служба охорони, а за нею і слідчо-оперативна група. Їх було троє. Схема відпрацьована. Один на Атасі, решта – попід квартиру. А так вибрали. Це чоловік із сусідньої Буковини. За крадіжку уже відсидів і знову взявся за старе. Піднявся на етаж вище і стояв, ждав. А в цей час ваші спільники що робили? Ну, там полі возле квартири. Крадій зізнається, шукали в основному гроші. Ну і як варіант – коштовності. У тому, що все сталося спонтанно, правоохоронці сумніваються. За квартирою стежили. Це підтверджують і сусіди. Обличчя чоловіків мешканцям будинку знайомі. Годинами один з них сидів на дитячому майданчику та пив пиво. Жодної настороги у людей не викликав. Навпаки, навіть симпатію. У мене коли синочок кидався пісочком, то робили навіть зауваження. Пісочком не можна кидатись. І йому було цікаво, одним словом. Цікаво спостерігати за нашими жильцями, цікаво хто гуляє на майданчику, хто заходить, спостерігав, вивчав, напевно, ситуацію. Чим ближче до літа, тим більше таких випадків, кажуть правоохоронці. Квартири, особливо у спальних районах, у період відпусток стають об'єктом крадіїв. Переважно спальні райони, які люди зранку йдуть на роботу, вони перевіряють, дзвонять дзвіночок, заклеюють глазки дверей. І перевіряють так, чи є хтось вдома. Якщо вдома нікого немає, вони шляхом підбору ключів або іншими методами проникають до квартири. Трьох чоловіків затримано. Один з них перебував за ґратами 8 разів. За такі ж злочини. Двоє мають по 4 судимості. Міліція з'ясувала їх причетність до скоєння щонайменше 3 квартирних крадіжок в Коломиї.